переселенцям, які мешкали в тернопільських школах, пропонують інше житло. Куди поселяють людей? Із загиблими в російсько-українській війні бійцями прощалися на Тернопільщині. У Збаражі поховали Василя Тилішевського, а в Тернополі – Ігоря Худого. Режисерка з Харкова Катерина Балабай разом з дітьми на Чортківщині знімає короткометражний фільм. У 14-й школі Тернополя від початку березня прихистили близько тисячі переселенців з Донецької, Херсонської та Харківської областей, розповідає заступниця директорки закладу Олександра Гриб. За її словами, зараз більшість з них виїхали за межі Тернополя. Тих, що залишилися, а це близько сотні людей, переселили в приміщення інших закладів освіти. Зараз школу готують до початку навчального року. Роблять ремонти в класах, де жили переселенці, та облаштовують укриття, каже Олександра Гриб. Наше завдання зараз – все тут звільнити від цих ліжок, навести косметичний ремонт, тому що людей тут жило багато, 4 місяці. Звичайно, є якісь пошкоджені стіни і сантехніка, і багато чого іншого, яке нам треба до 1 вересня. Все зробити. Людей, які жили в школах, поселили в гуртожиток 4-го училища Тернополя. Директор закладу Іван Грищук розповідає, сьогодні тут проживають 130 внутрішньо переміщених людей. Ми з 14-ї школи, в нас поселили 23 внутрішньопереміщених осіб і 18, в п'ятницю приїхали 18 людей з спортивної школи номер 1. Зараз якраз ви бачите, що нам 10-та школа передала ті ліжка, які вже їм не потрібні, постільну білизну, замінюємо наші ці вже старі. Іван Грищук показує кімнати, які підготували для переселенців, які невдовзі мають переїхати. Ми зараз з вами знаходимося в одній з кімнат, яка підготовлена, якраз на сім'я поселиться. Це для іншої цієї сім'ї, яка буде переселена з 14-ї школи. Також ви бачите новенькі ліжка, новенькі білизна. В тому ж блоці знаходяться ще інші кімнати. І на цих сім кімнат є можливість кухня, де вони можуть приготувати на електроплитках їжу собі, і санвузел. Душ у нас загальний, він на першому поверсі в даному гуртожитку. Люди мають можливість, щоб тут тимчасово перебувати певний проміжок часу. Людмила Пум з Донецька живе у гуртожитку 5-й день. Каже, пристосуватися до умов складно. Холодильник на всіх не хватить. Пічок немає, мов немає, води гарячої немає, купатися теж немає де, тазиків немає, щоб постирати. Одна машинка стиральна на всіх, ну, пічок нема, бачите, одна пічка на всіх. І от варіш півдня одна сім'я, півдня друга. Поселили людей і в гуртожиток училища сфери послуг і туризму. Директорка закладу Галина Грушко розповідає, зараз тут мешкають 270 переселенців. Прихистили також людей, які жили в 10-й і 14-й школах. Маємо 12 осіб, які переселилися з шкіл міста Тернополя. В кімнатах вони живуть по четверо, по троє. Проживання в гуртожитку є безкоштовним. Більше того, ми забезпечуємо їх дворазовим харчуванням. Харків'янка Оксана Жолтікова переїхала у гуртожиток з 14-ї школи. Показує кімнату, в якій живуть разом з 16-річною донькою. У кімнаті все є, шафа, стіл, все, що потрібно для помешкання на даний час. Нам все в нас є. Постільна білизна. Є холодильники, в яких зберігаються особисті продукти. Загалом у гуртожитки зі шкіл переселили 160 внутрішньо переміщених людей, каже начальниця міського управління освіти Ольга Похиляк. Любов Гадомська, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Західноукраїнському університеті в Тернополі готуються до очного навчання. Для цього у навчальному закладі облаштовують укриття. Це роблять у підвальних приміщеннях. Одне із таких приміщень показує проректор навчального закладу з питань соціально-економічного розвитку Василь Булавинець. Каже, у цьому укритті є декілька кабінетів і два запасних виходи. Загалом воно розраховане на 760 осіб. Тут воно обладнане інтернетом, пожежна сигналізація, є оповіщення, є вогнегасники розміщені, облаштовано лавками для сидіння. Воно також призначено для того, щоб проводити пари для студентів. Окрім цього, каже Василь Булавинець, в укритті є вода, свічки,
ліхтар та аптечка. Діє медпункт, там працюють двоє лікарів. Одна із них – Наталія Вілібніцька. У нас функціонує також кабінет функціональної діагностики, де ми можемо провести такі найпростіші фізикальні обстеження, зокрема, в тому числі проведення електрокардіографії, вимірювання артеріального тиску, а також у нас і небулайзерна терапія, кварц-лампа. Зараз в укритті завершують ремонтувати один із двох санвузлів. Повністю роботи планують завершити до початку навчання. У Західноукраїнському університеті вирішили, що воно буде очним і для деяких студентів розпочнеться з 15 серпня, розповів проректор вишу Микола Шинкарик. В серпні ми плануємо з 15 серпня почати навчання студентів магістрів другого курсу освітньо-професійних і освітньо-наукових програм. Так само плануємо почати навчання для всіх студентів коледжів. Навчання бакалаврів першого курсу плануємо почати з 7 вересня, а студентів, які перейдуть на скорочені програми навчання, тобто студенти другого і третього курсів, почнуть навчання швидше всього з 1 вересня. Четвертий курс бакалаврів теж почне з 1 вересня. Анастасія Чечко, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль. Фото та відео з дитячих та літніх таборів на Тернопільщині просять не публікувати в соціальних мережах до їхнього завершення. Про це під час брифінгу повідомив голова Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Труш. Тому що масове скупчення дітей, подекуди це наметові містечка, ворог може це сприймати як, скажімо, військові підрозділи. Тому що, ну, ви розумієте, про що ми говоримо, у нас війна зараз. Також Володимир Труш розповів, у навчальних закладах Тернопільщини продовжують перевірки на наявність захисних споруд. Ми перевірили практично вже 60% всіх навчальних закладів, а їх всіх в області є 1388 і 650 закладів вже перевірено. З них 52% пройшли практично ці перевірки і вони мають право працювати в офлайні. Решту було наголошено на те, щоб доробити ще деякі речі, які не пройшли перевірку. Крім цього, у всіх школах області повинні до 1 вересня встановити тривожні кнопки, розповів Володимир Труш. Це в першу чергу безпека наших дітей. Буде тривожна кнопка, де можна викликати поліцію охорони. Нажавши одним кліком кнопки, поліція охорони прибуває в цей навчальний заклад. Це ми робимо все для того, щоб убезпечити наших дітей і щоб був правопорядок. В подальшому у нас є в планах, в перспективі поставити практично в кожній школі відеонагляд. З 41-річним бійцем зі Збаража Василем Телішевським прощаються в Успенській церкві. Провести військового в останню путь прийшли рідні, друзі, побратими та місцеві жителі. Серед них – близький друг Василя Володимир Богайчук. Чоловік розповідає, з 2014 до 2016 року Василь Телішевський добровольцем воював у батальйоні «Айдар», потім волонтерив. Після оголошення війни він зразу пішов воювати. Буквально недавно він був у відпустці, там у нього десь були проблеми з здоров'ям. От його відпустили, він був тут з баражем, ми з ним зустрічалися. От сказав, чуть-чуть поправлю здоров'я і знову їду там на схід. Тому він з самого початку він зразу пішов добровольцем воювати. Попрощатися з Василем Телішевським прийшов його тренер з вільної боротьби Петро Король. Він хотів присвятити своє життя спорту, але бачите, життя склалося так, що його не стало. Це він був хороший спортсмен, хороший учень і завжди мені допомагав всьому, коли треба було з молодшим поколінням. Так що дуже сумно і дуже важко, що його не стало. Віддати останню шану захиснику прийшов його побратим Ігор Полигач. Каже, Василь загинув під час виконання бойового завдання на Харківщині. Як боєць він проявляв себе, кажу, відважно. Загинув у бою, загинув на позиції. Служили ми разом, починали з 26 лютого. Коли все закінчилося в Київській області, там на півночі ми перейшли на харківський напрямок. Де, на жаль, загинув. Був пряме попадання з танка. Мій було двоє, один ще хлопець з озерної.
загинули двоє. Брат бійця Руслан Телішевський пригадує, востаннє з Василем говорив тиждень тому. То вже таке спілкування було, чи він відчував, чи не відчував, не знаю, він не хотів зовсім говорити майже. Чи то може щось, певно, людина відчувала, що може то вже остання його дорога на війну. І все буде зі мною в пам'яті і в серці. У зв'язку з загибелью Василя Телішевського в Збаразькій громаді 21 липня оголосили днем жалоби, розповів голова громади Роман Полікровський. Ще з одним бійцем Ігорем Худим попрощалися в Тернополі. Він загинув на Донбасі 9 липня під час ракетного обстрілу міста Часів-Яр. Для побратимів він був прикладом впевненості, безстрашності, рішучості. Він так, як ми, мріяв здобути перемогу, знищити всіх ворогів, відновити територіальну цілісність і з перемогою повернутися додому. Ігорю було 44 роки. Перші ж дні повномасштабної війни пішов на фронт, був кулеметником. Попрощатися із героєм прийшов рідний брат Назар. Я йому казав, не йде на службу. Я пішов перший, він казав, я теж піду, в нього двоє дітей. Кажу, не йде, лишайся, кажу, я буду. А він каже, як це ти будеш, а я не буду. Ми воюємо заради того, щоб наше майбутнє покоління не забувало тих внесків, які роблять люди ціною свого життя. Це треба пам'ятати і розказувати своїм дітям, щоб ця нечість, яка прийшла на нашу землю, більше ніколи сюди не верталася. Тарас Бурак, Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Допоможе збільшити конкурентну спроможність українських виробників і підтримає експорт в умовах війни. Так коментує дії Національного банку України, який сьогодні підвищив офіційний курс гривні до долара США з 29 гривень 25 копійок до 36 гривень 56 копійок, доктор економічних наук Тарас Маршалок. Однак, каже чоловік, це сприятиме дорожчанню імпортних товарів, а відтак збільшенню рівня інфляції. У нас надзвичайно сильно впав наш експортний потенціал. Тобто все те, що створювалося в Україні, воно залишалося або тут в Україні, або воно перестало створюватися, і воно просто не постачалося на зовнішні ринки. Що таке експорт? Експорт – це завжди притік валютної виручки, тобто це завжди розвиток економіки, це завжди розвиток торгівлі, це завжди розвиток виробництва і так далі. Тобто якщо чим більше ми продаємо, тим більше нам потрібно створювати. Це дає більше робочих місць, це дає більше виручки, це дає більше грошей і це створює кращі умови для добробуту громадян. Тому підвищення офіційного курсу Національного банку, воно спрямовано саме на підтримку вітчизняного виробника. Ціни на певні продукти зростуть і це є, напевно, одним із ключових негативних факторів від оцього підвищення офіційного курсу Національного банку України. Але якщо ставити на вішки терезів позитивні і негативні фактори, то насправді для підвищення нашої експортоспроможності, для уникнення спекуляцій, банківських спекуляцій щодо торгівлі валютою, це досить є потужний крок. Підвищення офіційного курсу валют позначиться й на ринку нерухомості, каже Тарас Маршалок. Також зросте вартість пального, а це, каже, далі сприятиме інфляції. Забудівник встановлює ціну в доларах за офіційним курсом Національного банку. Як це вплине на майбутні платежі? Ну, перш за все, так, якщо політика забудівників не буде переглянута, це призведе до того, що в гривневому еквіваленті власники таких квартир, які ще повинні сплачувати за неї в майбутньому, вони, напевно, все ж таки повинні будуть сплачувати дорожче. Але з іншої сторони, я не розумію політики забудівників, це, напевно, потрібно на це звернути увагу, які виставляють в Україні ціну в доларах. Підвищення офіційного курсу Національного банку, воно все ж таки вплине на подорожчання пального, тому що 100% пального на сьогоднішній день, яке є в Україні, це імпортне пальне і пальне, яке надходить нам із європейських країн. Тому ось тут підвищення ціни на пальне може також призвести до якоїсь хвилі підвищення інфляції і зростання цін на інші продукти. Тарас Маршалок розповідає, офіційний курс гривні до долара США залишатиметься фіксованим. За його словами, це допоможе Нацбанку контролювати динаміку інфляції, а також підтримувати фінансову систему.
Чоловік, який хотів незаконно виїхати з України під час воєнного стану, двічі перерахував гроші аферистам. Про це розповів речник Нацполіції Тернопільської області Сергій Крета. За його словами, 31-річний житель Києва втратив понад 80 тисяч гривень. Чоловік тимчасово проживав у Кузівській громаді. Шукаючи можливість виїхати за кордон, на одному з сайтів побачив оголошення про допомогу в оформленні документів, з якими чоловіки призовного віку можуть виїхати за межі України. Незнайомець, який розмістив це оголошення, обіцяв за $1500 США виготовити студентський квиток. Киянин перерахував незнайомцю майже 50 тисяч гривень. Після цього шахрай більше не виходив на зв'язок, каже Сергій Крета. Проте на цьому історія з киянином не закінчилася, він продовжував шукати різні способи для того, щоб виїхати за кордон. І в одному із меседжів знайшов ще одне оголошення. Там незнайомець пропонував виготовити йому медичну довідку про непридатність до військової служби. Відповідно, ціна такого питання вартувала 37 тисяч гривень. Заявник знову ж таки перерахував гроші на рахунок афериста, який дав оголошення, і після цього аферист зник з поля зору. За заявою киянина, поліцейські внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань як шахрайство. Зараз шукають чоловіків, які розмістили ці два оголошення. Сергій Крета каже, чоловіків, які перетинають кордон з підробленими документами, також можуть затримати та ув'язнити. Прикордонники, виявляючи такі факти підробки, одразу викликають на місце події поліцейських, які затримують ухилянтів і відкривають відповідно кримінальне провадження за частиною першої статті 358 Кримінального кодексу України. Це підроблення документів, печаток, штампів та бланків та їхнє використання. Санкція цієї статті передбачає обмеження волі до 2 років, каже Сергій Крета. Киянин від коментарів відмовився. Про чоловіка повідомили у військкомат. У селі Велеснів Чортківського району молодь знімає короткометражний фільм про сучасних дітей та українську міфологію. Контролює процес зйомок переселенка з Харкова Катерина Балабай. Вона організувала в селі літню кінолабораторію для молоді. Участь у зйомках беруть 15 дітей, серед них Ждан Стельмах. Трошки важко, тому що 80 кадрів, і я не знаю, як це ми будемо відзнімувати. Як думаєш, наскільки це буде? Ну, я не знаю, я не думаю, що ми можемо знятися за день. Я думаю, що хоча б потрібно 2 дні. На попередній зустрічі діти писали сценарій до фільму. На це витратили близько 2 годин, розповідають учасниці кінолабораторії Ольга та Тетяна. Це було дуже класно, всі працювали, всі були в цьому задіяні. Я думаю, з цього вийде класний фільм. Важко було писати сценарій? Спочатку було, а потім вже воно якось... Як пішло? Так, пішло і вже додумалося нові ідеї. Фільм знімають у сільському музеї Володимира Гнатюка. Приміщення для цього надала його директорка Марія Лига. Вітальня сім'ї Володимира Гнатюка. Усі речі, які ви тут бачите, належали їм. Експонати всі цілі, все гарно, команда відповідальна. Катерина Балабай за спеціальністю режисерка. Її чоловік – відеооператор. Зараз він захищає Україну від окупанта. У Харкові в них залишилася студія. Жінка розповідає, має досвід роботи з дітьми. Знімала повнометражний ігровий фільм «Дронині мандрони». Ну, не ображайтесь, ви свої 10 хвилин використали. А гноми та ви хай вже вчать пісню. Які молодці! А вам не прикро? Прикро. І мені прикро. Ходімо. Приїхали сюди, тут люди до нас дуже так душевно віднеслись, і мені захотілося щось також зробити корисне, ну, а те, що я вмію. Молодь молодець, молодь пише сценарії, молодь навчається знімати ігрове кіно, документальне, анімаційне. Ми намагаємося за той час, який ми займаємося, за цей місяць, по максимуму практики отримати. Загалом для дітей провели 11 занять з кіномистецтва, планують ще 2. Відбуваються вони у приміщенні Велеснівської школи. Директорка навчального закладу Марія Торконяк розповідає, одразу погодилася на пропозицію переселенки. Це було нам конче потрібно, бо тому що ми ніби застрягли на 23 лютого. Катерина бачила, що на наших шкільних дошках ще це число. І це було потрібно нам як... ковток свіжого повітря, трошки нас збадьорити. І думаю, що і їй це було потрібно. Після занять Катерина разом з учасниками хоче змонтувати всі роботи, які зняли за час діяльності кінолабораторії, та організувати у селі кінопоказ. Мирослава Західна, новини на Суспільному, Тернопільщина.